Дніпровська центральна міська бібліотека запрошує всіх бажаючих на показ документального фільму Аліни Горлової «Явних проявів немає». Це історія жінки, яка повертається з війни. Фільм показує її шлях від початку реабілітації до повернення на роботу. Страх та суспільні опередження щодо учасників бойових дій. Які є конструктивні методи їх подолання? Як цивільні зустрічають атовців? Як сприяти адаптації ветеранів? Відповіді на ці питання можна отримати під час перегляду кінострічки. Сьогодні, 23 жовтня, у 19:00 незалежна театральна компанія «Тріко» запрошує на виставу «Легені». П'єса «Легені» – це визнаний у рівень сучасної театральної драматургії. Її сценічне втілення відбулося вже в багатьох театрах світу, але ще ніколи в театрі «Ляльок». Ви побачите зріз емоцій, нервів, страхів, пристрастей, комплексів, фобій сучасності і такої типової для 21-го століття пари. Сьогодні у Дніпровській філармонії відбудеться концерт-шоу «Іронічний детектив маестро». У пошуках таємничого маестро будуть задіяні пісні Раймонда Пауса. В несподіваних поворотах сюжету розкриється тайна творчості видатного композитора, піаніста, автора музики для балетів, мюзиклів та кіно. В історичному музеї імені Дмитра Івановича Яворницького проходить виставка «Самоцвіти України». На виставці представлені відомі та маловідомі самоцвіти України, у тому числі із приватних колекцій. Окрім необроблених самоцвітів, відвідувачів захоплять авторські художні оригінальні дизайнерські роботи з натурального каміння.